Із 1 січня комунальна електроенергія може змінити статус. Якщо раніше вона вважалась для потреб населення, тепер її пропонують зробити комерційною. Рішення про таке прийняла Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг 21 грудня. Це відеозасідання, де вирішували це питання і озвучували, чому варто вносити зміни. Що з 1 січня відбувся перший етап провадження нового ринку електричної енергії, зокрема НКРКП здійснено заходи з відокремлення діяльності з постачання від діяльності з розподілу електричної енергії, що є необхідним та надважливим чинником для забезпечення конкуренції на ринку електричної енергії. Комунальна електроенергія – це та, що йде на освітлення під'їздів і сходів, і яка використовується у роботі ліфтів. Вона закладена до тарифу на утримання будинків. За словами Романа Гученка, голови Асоціації ОСББ «Сумщина», зміни торкнуться найперше житлових організацій управителів. Ці особи є представниками співвласника, якби посередником. Вони не продають електричну енергію, вони за яку ціну взяли, за ту ціну і виставили співвласникам, співвласники заплатили, оскільки іншої форми немає. Але від тому, що відбувалося в НКРЕКП на засідання, вони вважають, що це є комерційна електрична енергія. На сьогоднішній день ця електрична енергія збільшується в 4 рази. Тобто ми маємо розуміти, гривна 68 зараз, буде 3,10 плюс предоплата. Тобто замість 100 тисяч ми маємо, ЖЕК має буде заплатити 200 тисяч і плюс предоплату ще 400. Що думають з цього приводу управителі будинків, ми будемо дізнаватись вже у новому році. Зазначу, що на думку Романа Гученка, підстав для перегляду комірного наразі у них немає.